Третій місяць поспіль сусідня Польща окутана масовими протестами. А все через скандальне рішення Конституційного суду – заборонити аборти в країні. 22 жовтня суд обмежив перелік ситуацій, коли жінки можуть зробити аборт легально. Відтак під заборону підпадають усі аборти, які були раніше законними у Польщі. Хвиля так званих чорних протестів не вщухає і досі. Тож, чи вдасться протестувальникам порозумітися із владою, дізнавались наші журналісти. Масові зібрання, хода з плакатами та сутички з поліцією. І це на чергові акції коронакритиків. Саме так виглядає сусідня Польща вже третій місяць поспіль. Головною причиною масових мітингів стало рішення Конституційного суду. 22 жовтня суд обмежив перелік ситуацій, в яких жінки можуть легально зробити аборт. Законодавство щодо абортів в Польщі дотепер вважалося одним із найбільш суворих в Європі. Втім, тепер заборони стали ще сильнішими. Перервати вагітність жінки могли у 3 випадках, тепер же лише у 2. Згідно нового рішення, робити аборт дозволяється лише у разі зґвалтування, інцесту або ж загрози життю матері. Такі випадки у Польщі становлять всього 2% від їх загальної кількості. Натомість проводити аборти через ураження плоду чи невиліковної хвороби заборонено. Посилення законодавства обурило місцеве населення, зокрема захисників прав жінок. Тож Польщу охопили масові протести. Жахлива ситуація. Ми дуже налякані. Ми взагалі готові бігти з країни, оскільки зараз страшно навіть в разі, якщо вагітність бажана. Адже якщо у плода виявляються генетичні або інші аномалії, перервати її легально стало неможливо. І лікар, що йде на зустріч жінці, розглядається тепер як злочинець, а сам аборт як вбивство. Якщо я хочу завести сім'ю, а у мене виникнуть проблеми з вагітністю, мені буде, ймовірно, лячно, тому що швидше за все мені доведеться покинути Польщу. Така заборона абортів в Польщі може збільшити попит на цю процедуру в інших країнах, зокрема і в Україні, переконані правозахисники. Тож кількість випадків підпільних абортів зросте в рази. Сьогоднішнє рішення Конституційного суду означає підпільні або закордонні аборти для тих, хто може це собі дозволити, і навіть серйозніші випробування для решти. Сумний день для прав жінок. Тисячі людей почали проводити акції біля католицьких храмів. Зриваючи службу, люди проводили демонстрації з плакатами «Жінки-католички теж мають право на аборт». Протести польських захисників прав жінок швидко переросли у сутички з правоохоронцями. Останні застосовували газ проти мітингувальників. Це війна, вони перейшли всі межі. Тим часом прихильники заборони абортів вітали рішення суду і теж влаштовували акції. Зайняв позицію прихильників рішення Конституційного суду щодо заборони певних типів абортів і міністр освіти країни. Це картина цивілізації смерті, про яку попереджував Іоанн Павло ІІ. Сьогодні ми переживаємо кульмінацію цивілізації смерті. Якщо Європу так хвилює контрацепція, право на аборт, тобто вбивство, ми знаходимося на піку цивілізації смерті. Та з часом на вулиці польських міст почали виходити не лише противники заборони абортів. Багатотисячні марші за права жінок перетворилися в акції протестів проти діючої влади. Адже запит на перегляд закону, який дозволяв робити аборт у разі серйозних дефектів плоду, подавала правляча партія «Право і справедливість» на чолі з лідером Ярославом Качинським. Втім, після того, як Польщу сколихнули масові протести, уряд вирішив відкласти виконання рішення Конституційного суду на невизначений термін. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».